Найболючішою темою для архіваріусів краю залишається ліквідація наслідків пожежі 2003 року у Кам'янець-Подільському архіві. Катастрофічно бракує і реставраторів, і обладнання. За 13 років ідентифіковано 84% постраждалих документів. Реставровано ж майже у 20-ро менше. Ми надіємося, що і той сканер, який придбали за рахунок коштів, виділених обласною радою, і надія на співпрацю з Міжнародним фондом Голокосту, меморіальним музеєм у Вашингтоні, є надія, що пришвидшимо ці речі, адже ми ідентифікували лише 84%, а реставрували 4,5. Це нам ще близько 200 років потрібно, так би мовити, реставрувати, а тексти вигоряють. Додало роботи архівній системі і створення нових територіальних громад. Необхідно передати зараз з сільських і селищних рад документи, ті, які збиралися раніше в них, а в зв'язку з реформою, а ми маємо 22 територіальних одиниці створених, необхідно збільшити в два рази приміщення, куди розмістити ці документи. Окрім того, вся галузь потребує осучаснення, адже за послугами до архівних установ краю за рік звернулося 34 тисячі жителів, а на задоволення одного звернення потрібно місяць часу. Це питання сподіваються розв'язати в рамках нової програми, яку винесуть для ухвали на найближчій сесії облради. Люди хочуть, щоб документи були скановані, щоб люди були оперативно, зайшовши в державний архів, отримав за годину-дві те, що він шукає. Тобто необхідно зміцнити технічну базу всіх архівних установ Хмельниччини. Для цього це і фотоапарати, це і сканери, і щоб робити цифрові копії. Тому надіємося, звичайно, на розуміння керівників на місцях. Однак, попри численні потреби та проблеми, які не розв'язуються в установі руками, Державний архів області увійшов у трійку найкращих архівів в Україні.